Повертаємося до Олега Ляшка. Що там із дарницьким ескалатором? Мої діти їлі ходять, підіймають тележку поручную. Я хочу, щоб всі бачили, ось, як оце на собі тягати. І чому ми тут? Щоб працював ескалатор. Сьогодні 13:08. Ескалатори не працюють. Їх реально вімкнули 10 хвилин тому до вашого приїзду. Тобто до цього вони не працювали. І може бути таке, що ми зараз поїдемо і через 10 хвилин їх вимкнуть. Дивіться, якщо вони влаштовують мені показуху, я не той, кого можна обдурити. Мене не обдуриш. Уключили ескалатор, хай працює. Якщо вони після мого приїзду, від'їзду, знову виключать, я тут палатку поставлю і ночуватиму, щоб цей ескалатор працював постійно. Або звільним начальника вокзалу, який дуре людей і включає тільки тоді, коли приїжджає начальство. Я, цей ескалатор треба не Ляшку. Цей ескалатор треба, як вас звати? Валерію. Валерію, от, Валерію треба. І тисячам людей, які щодня проходять тут на вокзалі. І переважно ось, оцій мамі треба цей ескалатор. Як вас звати, доброго дня? Галя. Пані Галя, ось. Пану Валерію і пані Галі треба ескалатор, щоб вони не ногами ходили, а щоб на ескалаторі їздили. Тут правильно чи ні? Воно яка нога, бачите? Во. А треба лазити. Во. Тому я звертаюся до тих, хто включив ескалатор, щоб у них не піднялась рука його виключити. Дуже важливо, щоб він працював. Але надзвичайно важливо, щоб по всій країні працювали. Нормальна інфраструктура була для людей з обмеженими можливостями, для людей з інвалідністю. Попробуй, коли воно не працює, як по східцях на інвалідному возику спуститься, як взагалі добратися до цього вокзалу, як тягнути. Дайте, попробуємо. Дивіться, коли він не працював, попробуйте оце підняти. І на собі тягнути. Це ж олімпійським чемпіоном можна стати, поки отаке потягнеш. І тому дуже важливо, щоб воно працювало, щоб інфраструктура була в інтересах людей. І тому, користуючись нагодою, я ще раз дякую Володимиру Омеляну, який абсолютно небайдужий міністр, відгукнувся на мій дзвінок із студії і зараз приїхав для того, щоб побачили і зробили все, щоб воно працювало для людей. Валерій, я хочу, зроблю все, щоб воно працювало. Да, будь ласка, добрий день. Електрички на першу колію. Тому що приходить на якусь іншу, і потім треба через колії біг. І ми маємо ескалатори. От, значить, давайте, щоб електрички на першу колію приходили, це дуже важливо. Щоб не лізли через хідці, через рельси, щоб ноги не ламали, руки не ламали. Я вас почув. Вони забивали. Прості. Електричку на першу колію, Володя. Дайте електричку людям. Тому що уявляєте, через ці колії вони біжать. І з отакими клунками. Так. Можна почути, будь ласка, ваш коментар? Чому така ситуація? От люди нам кажуть, що вже рік відбувається така ситуація з ескалатором, вимагають, ремонтують, то вмикають, то вимикають. Як так виходить? Ну, як ви знаєте, взагалі центральний ескалатор на центральному залізничному двірці Київ-Пасажирський залізь став символом українських реформ. Він то працював, то не працював. До кінця цього року керівництво «Укрзалізниці» пообіцяло публічно, що вони проведуть тендер і повністю замінять його на новий. Схожа ситуація з ескалаторами на Дарно-Міському вокзалі. Вони новіші, тобто заміни не потребують, вони потребують капітального ремонту. До кінця цього місяця буде підписано тендер з компанією, яка виграла на обслуговування. До вересня, 1 вересня, поставлено завдання, що вони повністю відремонтували ескалатори, а також тут є в кожному вокзальному приміщенні ліфти для інвалідів, для людей з обмеженими можливостями, що вони теж 1 вересня запрацювали повноцінно. Ми, звичайно, приносимо свої вибачення перед мешканцями, що вони незручно користуватися цим транспортом. Цього року ми особливу увагу надаємо питанням людей з особливими потребами. І, як ви знаєте, і наша реформа міжобласних автобусних перевезень так само перед кожним керівником вокзалу послано чітне завдання, що люди мають мати безбар'єрний доступ. Тобто легко отримувати доступ як до колії, так і до приміщення вокзалу. Ми з ним працюємо, тому я думаю, з 1 вересня реально воно буде повноцінно функціонувати в режимі нон-стоп. В випадку показухи, я мав вже такий досвід, коли їздив позаминулого тижня плацкартом до Маріуполя, хоча я робив це без повідомлення будь-кого. Тим не менше, як мені казали, люди ще часто мандрують цим потягом, половину вагонів замінили. І спеціально робили якісь чисту білизну для міністра і всіх інших пасажирів.
Ми домовилися з «Укрзалізницею», що з моменту моєї подорожі до Маріуполя всі вагони нові, як були, так і залишаються. Постіль нова, як була, так і буде для всіх. І я радий почути відгуки від пасажирів, які мандрували минулого тижня, що дійсно так воно дотримано, і люди користуються вже новим складом рухомим «Укрзалізниці». Але от це фото, те, що я показувала Олегу Валерійовичу, в 13:15 ескалатор не працював. Як ви думаєте, через годину він буде продовжувати свою роботу? Ми мусимо совок видушувати по краплині. По-іншому це не буде. І тут немає якоїсь магічної палички, що ми змінимо країну за добу. Але вже те, що і міністр, і керівник «Укрзалізниці», і лідери політичних фракцій, і стоять не тільки перед виборами, але й постійно будуть займатися людьми і турбуватися їхніми проблемами, ми змінимо країну. Дякую вам. Ну, я нагадаю, що Володимир Омелян, Олег Ляшко інспектували ескалатори на Дарницькому вокзалі.